Фінансуватимуться проекти громадських ініціатив коштом міського бюджету. Мова про ідеї, які надали безпосередньо мешканці міста. Коли буде готовий робочий проект, саме в ньому буде вказана сума, необхідна на реалізацію, вже на втілення цього проекту. Тобто на сьогоднішній день ми можемо говорити, що 30 листопада ми закладаємо гроші на проєктування по тим проєктам, які пройдуть голосування, відбір. Я думаю, що вони і всі мають місце на життя і можуть бути реалізовані. А далі будемо визначатися по черговості. Серед представлених проєктів – розбудова громадського простору «Софіїн двір», відновлення парку по вулиці Валенберга, крематорій для тварин, побудова проїзду для велосипедистів та пішоходів під центральним мостом та інші. Загалом розглянули 12 проєктів. Парк, який занепадає багато років на набережній річці Латвиці. Всі ви знаєте його прекрасно, він тут знаходиться. Це центр міста. По-перше, це обличчя міста, як такове. По-друге, це велика транзитна зона, де багато людей все-таки ходять і, не дивлячись на його стан, проводять своє дозвілля. Представили і проект щодо модернізації внутрішнього дворику в ЗОШ номер 13, який наразі пустує. Учень школи пропонує там створити безпечне місце для проведення дозвілля дітей. Говорили і про благоустрій набережної. Ми хочемо там, де будуть влаштовані лавочки, також випорчувати пеньки, тому що там є дуже багато пеньків в дуже старому стані, і вони просто псують вигляд набережної. Для кого взагалі буде цей проект приносити користь? В першу чергу для жителів району, також для дуже багатьох людей, які відвідують цей район, і в першу чергу це для дітей, для батьків, для мамочок з колясками, які постійно гуляють по цьому районі. В результаті 11 з 12 проєктів отримали підтримку і будуть допущені до голосування. Переможцями можуть стати декілька проєктів, якщо кошти на їх реалізацію менше бюджету громадських ініціатив. Третій етап – з 1 по 15 листопада загальноміське голосування, котре визначить найпріоритетніші проєкти, які будуть реалізовані вже в наступному році.